У суботу Тернопіль попрощався з бійцем добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Віктором Стефановичем. Він загинув 15 червня під Широкіном, що неподалік Маріуполя. Докладніше – Валентина Павлишин. У мирний час Віктор Стефанович жив у Тернополі на масиві «Дружба». З грудня минулого року добровольцем пішов захищати державу. У відпустці був лише раз. Воював у складі 8-ї окремої роти добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Якщо десь його на бойове завдання не беруть з собою, ну, бували інші групи людей, групи, які робили і зачистки, групи, які провіряли на блокпостах, тому що закидалися диверсійні групи на територію. І ми плідно працювали і з пограничниками, і з Збройними силами України, і з контррозвідкою, Службою безпеки України. Він завжди перший рвався в ці групи. Чому? Тому що дійсно був бійцем. І світла пам'ять йому, і ми повинні пам'ятати таких бійців, як ця молода людина. Він був веселим людиною, він каже, він для свого розміру був дуже добрим. Він був надійним дуже. А який в нього, то, власне, був розмір? Таких, як три мене, напевно. Він дуже великий, міцної статури хлопець. Дуже добродушний, такий доброзичливий. І майже як і всі бійці добровольчих корпусів, люди йдуть на війну з якоюсь ціллю, їх туди не гонять. Там не за гроші і не за що, а просто хочуть, щоб ця країна була вільна. Я воював плече в плече з ним під Широкіном. На жаль, мене не було в тій ротації, в якій він загинув. Я поїхав у відпустку. Людина дуже хороша була. Вона завжди була готова підставити плече, захистити друга в скрутній ситуації. Тому жалко, що гинуть такі хороші люди. За словами бойових побратимів, цього року воїн з позивним «Вік» – єдиний загиблий у 8-й роті. 15 червня Віктор виконував бойове завдання у складі розвідгрупи. Отримав уламкове поранення сонної артерії. Кровотечу зупинити не вдалося. 8-ма окрема рота, вона є окрема рота. Чому? Тому що там дійсно бійці, які рвуться в бій, які захищають терени нашої батьківщини, наші кордони. Ось, і ще раз повторюся, завдяки цим людям повинні завдячувати спокою.